знаходимося біля ботанічної пам'ятки природи, який охороняється державою. Це дуб велетень. У цьому світі зовсім небагато залишилось дубів, яким уже по кілька століть. Це пам'ятники природи, і вони охороняються державою. Один із них обрав своїм місцем Голованівське урочище – Воловик. У природі цього царя називають столітнім. Насправді цьому дубу близько 5 століть, і він починав своє життя ще з козацької доби. Могутній велетень пам'ятає часи Речі Посполитої, коли територія сучасного Голованівського району була ще частиною Уманщини. Пізніше під ним відпочивали козаки. Після Уманської різанини в 1768 році в лісі під Голованівськом переховався загін козаків під керівництвом Голованя. Пам'ятає дуб і засновника Софіївки, графа Станіслава Потоцького. Ці землі належали роду Потоцьких. З середини 13-х до кінця 19-х століть бачив старожитель і бурхливі події минулого століття отамана Махно, який проходив з боями через Голованівський район німецьких бомбардувальників влітку 1941 року. Все це дуб вистояв. На сьогоднішній день висота дерева 25 метрів, обхват стовбура майже 5 метрів, діаметр крони 25 метрів. Незважаючи на поважний вік, дуб росте і щедро обдаровує своєю енергією. 30 липня 1941 року німці зайняли місто Голованівськ Одеської області. Почалась дика розправа з єврейським населенням. Близько 100 осіб євреїв розстріляли на місці, прямо в місті. Потім зібрали 800 людей і на автомашинах під охороною вивезли в ліс в кілометри від міста і всіх розстріляли. Ось така вона гірка пам'ять, яке коротке слово, але вона така нетлінна і вічна. Пам'ять ніколи не згасне, бо залишає нам у спадок пам'ятники. Ідея про зведення меморіалу виникла у подружньої пари Леоніда Шмаєвича і Галини Кузьменко. Шмаєвич Леонід Ізраїлович родом з Голованівська. Він один із тих небагатьох представників єврейського населення, кому вдалося врятуватись від фашистської розправи. 19 жовтня 2014 року на узліссі Голованівська урочища Воловик відбулося відкриття меморіального комплексу на місці страти євреїв у роки Другої світової війни. І буде благословенна пам'ять про них.